Є знижки на Синубам, 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Вихованці інтернату на Закарпатті опинилися у трудовому рабстві. МСЕК – все. Наймасштабнішу реформу запущено. Скільки голів полетить? Депутатка позичила 3 мільйони у власного неповнолітнього сина. А підрядник у столиці замість будувати метро поклав гроші на депозит. ТЦКшники заходять у приватні двори, доводять до самогубства та допомагають малолітнім насильникам сховатися від правосуддя. А СБУ організовує фейкове вбивство. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Трудова експлуатація, побиття та вимагання особистих коштів – і це все не сюжет для чергового фільму, а реальне життя. Мало того, реальне життя у будинку-інтернаті на Закарпатті. Про усі ці жахіття і знущання над дітьми повідомив Дмитро Лубінець. Директор будинку-інтернату вчинив побиття вихованця. Свідками цього були його заступник та інша вихованка інтернату, які вживали заходи щодо припинення фізичної сили. У вихованців вимагали кошти для того, щоб купувати меблі у будинок-інтернат. Це підтверджено документами, показами вихованців та адміністрацією інтернату. Під час перевірки встановили, що усі банківські картки з пін-кодами до них, відкриті особові рахунки у банку та документи вихованців перебували у сейфі заступника директора. І зробив усе це він не просто так. Для того, щоб використати власні кошти з карток, вихованці повинні були просити їх із вигаданою заявою. 12 таких заяв, написаних одним почерком, виявили її для прохання використати кошти у сумі 5100 гривень. Директор згодом пояснив, що за них придбали шафи на суму понад 50 тисяч гривень. Проте ці меблі у закладі не обліковуються. Але це ще не все. Вихованців закладу використовували як трудових рабів для збору яблук у приватному саду одного із підприємств. Під час огляду документів було знайдено договір між директорами будинку-інтернату та підприємства щодо взаємодопомоги. За вище переліченими порушеннями представник омбудсмену Закарпатської області Андрій Крючков і направив повідомлення про виявлення ознак кримінальних правопорушень. Наразі працівники Національної поліції України провели огляд місця подій, опитали директора та вилучили документи. Наголошую, що такі правила порушення прав вихованців – це неприпустимо. Ситуація потребує належного реагування і покарання винних. Жахлива історія. Ну як такі люди можуть працювати із дітьми і тим паче із дітьми-сиротами, та ще й нагріватися на чужому горі? А ви що скажете? Обурливо і неприпустимо, так? Напишіть у коментарях. Україні повна реформа. Зеленський бідкається, прокурори розводять руками. Фейкові інваліди, фейкові пенсіонери, тисячі скарг, які просто нескінченні. І врешті перевірки, кримінальні справи, затримання, звільнення та повна ліквідація МСЕК. Найбільшу годівницю от-от прикриють. Про антикорупційний переворот в Україні розкаже детальніше наша Анастасія Гаврилова. Знаєте, читаючи стрічку новин, дуже дивуюся, коли не бачу там чергового скандалу з МСЕК. Адже майже щодня з'являється інформація про їх викриття один за одним. Василь Малюк назвав ці корупційні схеми ганебним явищем, а цифри, які він озвучив, просто шокують. За матеріалами СБУ, підозру вже отримали 64 посадовця МСЕК. А також скасовано понад 4 тисячі висновків про інвалідність. До речі, така плачевна статистика лише за 2024 рік. Ці прізвища ви 100% чули, та і обличчя їх бачили, адже вони стали справжніми зірками соцмереж та великих екранів. Завдяки хмельницькій керівниці МСЕК Тетяні Крупі та її сину ми всі дізналися, як це – купатися в грошах. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Та
так би мовити, спалилася і керівниця Миколаївської МСЕК разом зі своїм синочком, у якого знайшли не дуже патріотичний атрибут – російський паспорт. Під час обшуків у фігурантки виявлено понад 450 тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів, які вона переховувала за різними адресами. Окрім цього, вже за знайомою вам схемою посадовиця оформила групу інвалідності і собі, і сину інтерну медичного вишу. Але з явних діагнозів в них тільки жадібність. Чесно кажучи, знайденим пачкам купюр я не сильно дивуюся, адже розцінки за довідки про інвалідність теж давно відомі. Моя колега Вероніка Вірімєєва провела власний експеримент, аби дізнатися реальні ціни на фальшивий папірець. І увага, зараз це коштує 3 тисячі доларів. 3 тисячі доларів по факту готовності, аванс 100 доларів, курс USDT 43. Скільки чиновників скористалися нагодою стати інвалідом, з'ясують правоохоронці. Поки що у лідерах – прокурори. Як з'ясували журналісти «Економічної правди», кожен п'ятий працівник прокуратури указав в своїй декларації наявність пенсійних виплат за інвалідністю. Від початку повномасштабної війни кількість працівників держструктури, які отримують пенсії, зросла на 30%, при тому, що штат зменшився вдвічі. Найбільше інвалідів-прокурорів – правильно, на Хмельниччині, бо там головою МСЕК працювала Тетяна Крупа у підряді із сином, який очолював управління пенсійного фонду. Таке свавілля в державних органах не заперечує і президент. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців, митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. Закривати на це очі надалі було просто неможливо. Зеленський вирішив діяти екстрено. Вчора провів засідання РНБО та на своїй сторінці зазначив. Вважаю, що відповідальність за ситуацію зараз має бути персональною. Також повинна бути і політична відповідальність генерального прокурора за ситуацію в органах прокуратури України. Не минуло й години, як генпрокурор Андрій Костін заявив про добровільне звільнення. Цікаво, Костін справді думав, що ми віримо у його безгрішність? І що він нічого не знав про своїх підлеглих? Я вдячний президенту України та Верховній Раді України за довіру. Але в даній ситуації вважаю правильним заявити про звільнення з посади генерального прокурора. А з МСЕК вчинили ще радикальніше. Замість вичищати авгієві стайні, їх вирішили закрити зовсім. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована. До побачення сказали вчора й керівництву Центрального МСЕК та профільного департаменту МОЗ, який відповідав за координацію діяльності МСЕК. Тож, що буде далі, розказав у зверненні Денис Шмигаль. До виконання указу президента до кінця цього року МСЕК будуть ліквідовані. Натомість буде запроваджена цифрова, прозора, європейська модель для відповідних визначень. Міністр Віктор Ляшко вже розповів, кому після 1 січня будуть передані функції, які раніше виконував МСЕК. Функції ми передаємо до кластерних і надкластерних лікарень. Кластерні і надкластерні лікарні – це результат госпітального планування, яке провело МОЗ. Ці заклади забезпечують доступність пацієнтам у межах визначених нормативів і мають як мінімум 20 напрямків надання меддопомоги. Але тепер напружитись мають не лише ті, хто брав, але й ті, хто давав. Бо протягом 3 місяців перевірятимуть і переглядатимуть рішення по інвалідностях, видані раніше. Інакше усунути всю цю ганьбу нереально. А ви що думаєте з приводу цього? Напишіть у коментарях. Новий рівень приховування незаконних грошей. Майже щодня новий корупційний скандал і ось новий. Причому депутатці Рівненської міськради від партії «Слуга народу» Олені Хотенко реально вдалося здивувати.
За офіційною декларацією, у 2018-му політикиня позичила майже 3 мільйони гривень у свого на той момент 12-річного сина. І це якийсь абсурд. Тільки вдумайтеся. Аби позичити гроші матері, підліток мав їх десь заробити. Ну, чи наколядувати. Чи отримати у спадок. Так чи інакше, але у декларації матері така інформація все одно не відображається. Тож, вона може розповісти, наприклад, що її дитина – геніальний бізнесмен, вундеркінд. І спробуй довести протилежне. Та позика від дитини – лише верхівка айсберга. Під час повномасштабної війни Хотенко отримала у подарунок від своєї матері, громадянки Російської Федерації, дві квартири – у Києві та Рівному. Причому задекларована вартість житла абсурдно смішна – 50 та 100 тисяч гривень, відповідно, тоді як ринкова щонайменше у 13 разів вища. А їздить чиновниця на елітному авто Lexus NX 200 2021 року випуску, який, згідно з декларацією, коштує понад 1 мільйон гривень. До речі, про сина депутатки. Миколі вже виповнилося 18, і тепер він теж подає декларацію про доходи. І виходить так, що він вже обігнав матір у доході. Минулого року отримав майже 3 мільйони гривень завдяки підприємницькій діяльності, тоді як мама Олена – 2 мільйони 660 тисяч гривень. У 2015 році Олена Хотенко потрапила під люстрацію, але поновилася на посаді у Державній фіскальній службі через суд. Потім у 2021 році НАЗК знайшла вже у депутатки Хотенко знаки умисного внесення завідомо недостовірних відомостей при декларуванні. Та замість притягти депутатку-чиновницю до кримінальної відповідальності, вона отримала підвищення на службі. Історія вчергове демонструє, що в українській політиці серед своїх немає нічого неможливого. А що ви думаєте, чи зламається колись ця система? Пишіть у коментарях. А далі історія, яка змусить, як то кажуть, ще довго ходити у шоках. Лише вслухайтеся. Замість будівництва метро на Виноградар у Києві підрядники поклали гроші просто на депозит до банку. І нічого не будували. Таким чином, управні підприємці заробили на відсотках понад 139 мільйонів гривень, які тепер мають повернути Київській міськраді. Про це повідомляє прес-служба Київської міської прокуратури. Комерційна структура всупереч законодавству розмістила кошти, отримані з бюджету столиці, на будівництво метрополітену від станції Сирець до житлового масиву Виноградар на депозитних рахунках у банку. У жовтні 2021 року Київська міська прокуратура звернулася до господарського суду міста Києва із позовом в інтересах держави в особі Київської міської ради з вимогою про стягнення з підрядника безпідставно набутих грошових коштів на користь територіальної громади столиці в особі Київської міської ради. Справа ходила по судах довгих 4 роки. Зрештою, Північний апеляційний господарський суд 21 жовтня 2024 року погодився із позицією прокурора, відмовив задоволення апеляційної скарги товариству та залишив рішення господарського суду міста без змін. Підрядна організація має повернути до бюджету столиці понад 139 мільйонів гривень. Будівництво метро у напрямку Виноградаря стартувало ще у березні 2019 року. Тоді метробудівці почали прокладати першу чергу – дві пускові станції «Мостицька» та «Проспект Правди». Їх планували здати в експлуатацію наприкінці 2021-го. Утім, терміни здачі об'єкту постійно переносилися. При цьому мер Києва Віталій Кличко заспокоював, що будівництво йде за графіком. І от у лютому 2020 року стало відомо, що СБУ викрила підступну схему заволодіння бюджетними коштами. І що насправді метро не будували. Утім, ідею не закинули. У мерії обіцяють метро на Виноградар таки добудувати. 30% робіт вже виконані. І при належному фінансуванні метро на Виноградар може бути реалізоване за 30 місяців. При цьому терміни будівництва можуть збільшуватися з огляду на повномасштабну війну, інфляцію та людський фактор. Якщо підрядник відставатиме від строків, до нього застосовуватимуть штрафні санкції. А ви вірите у ці нові обіцянки від влади? Що думаєте? Напишіть у коментарях.
У Краматорську на Донеччині підірвали автівку начальника бойової підготовки ЗСУ. Як повідомляють ЗМІ, потужний вибух пролунав у вівторок 22 жовтня зранку. Вибуховий пристрій був закладений у машину заздалегідь і здетонував під час спроби завести автомобіль. У мережу потрапили і фото підірваної машини. За попередніми даними, невідомі заклали вибуховий пристрій під службовий автомобіль марки Mercedes-Benz ML. Рвонуло у той момент, коли автомобіль почав рух. Водія у важкому стані доправили до лікарні. Більше подробиць наразі невідомо. А тепер сядьте і пристебніться, бо наступна історія вас шокує. Двоє хлопців, яких звинувачують у сексуальному насиллі над неповнолітньою, можуть уникнути покарання завдяки ТЦК. Ця історія почалася 3 роки тому у селі Верхні Ворота. Двоє неповнолітніх, 15 і 14 років, скоїли наругу над 14-річною односелицею. Потерпіла товаришувала із хлопцями, які покликали її до підвалу, де й здійснили злочин. При цьому усе це вони знімали на відео, яке опублікували в інтернеті. Бабуся дівчини написала заяву у поліцію, а підлітків одразу взяли під варту. Це і право учасників подавати клопотання і обрати ту позицію, яку вони вважають буде ефективна для захисту їхніх прав. Ну, але на попередньому судовому засіданні в нас були клопотання про те, що вони ініціювали закриття кримінального провадження по обвинуваченню, яке підтримує потерпіла. А власне, це стаття 152 зґвалтування. Власне, він суд відмовив. Суд тривав довго. І врешті Закарпатський апеляційний суд просто вмив руки. Справу направили на повторний розгляд. Адвокати хлопців просили і про відвід судді, і про закриття справи. Бо дівчинка ж не ходить на засідання. Справу навіть перекваліфікували у насилля без проникнення. Та врешті Воловецький районний суд визнав підлітків винними, однак їм призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із випробувальним терміном – 2 роки. Таке рішення суду спровокувало справжній вибух у соцмережах, тож його негайно оскаржили. Що трапилося далі, розповідають адвокати дівчинки. Наше національне законодавство не передбачає якихось зараз такого заборони вступити обвинуваченим до військової служби, так, у зв'язку з тим, що ще немає вироку по справі, рішення фактично, як таких інструментів, це їхнє право. Звісно, вони не є призовного віку, тому це їхнє право, вони мають право вступити. А тепер найцікавіше. Хлопцям саме виповнилося по 18, але як їх могли мобілізувати? Вони не мають військової освіти, не проходили строкову службу, тож відбутися мобілізація могла тільки із добровільної згоди, і допомогти могли представники, увага, Обухівської ТЦК. Ніщо не дивує, а мене дуже. Бо хлопці із Закарпаття, злочин стався на Закарпатті, суд ішов на Закарпатті. До чого ж то тоді Київщина? Тож, хто дозволяє так цинічно уникати правосуддя злочинцям? Звісно, це є такий спосіб реалізації стратегії захисту для того, щоб на декілька років затягнути справу, бо контракт укладається там, напевно, натисне 3 роки, так, і тобто буде зупинення провадження, потерпіла буде в стані невизначеності і зараз важливо не допустити, щоб винувачення уникнули відповідальності, використовуючи мобілізацію як умовний своєрідний інструмент для втечі від правосуддя. І це є категорично неприйнятним на фоні проходження військової служби, уникати відповідальності. Якщо хлопців таки призвуть, це означатиме зупинку судового розгляду стосовно цих двох обвинувачених до моменту їхньої демобілізації. Але чи є місце таким людям на передовій? Що думаєте ви? Чи має право злочинець уникати вироку, прикриваючися службою в армії? Напишіть у коментарях. У Полтавському ТЦК повісився чоловік. У магазинах «Епіцентр» майже не залишилося працівників-чоловіків, а у деяких населених пунктах не майже, а взагалі. Від ТЦКшників, схоже, більше немає де сховатися, адже вони приходять навіть у закриті приватні домоволодіння. То що це? В Україні дійсно закінчуються чоловіки мобілізаційного віку і час забирати на фронт жінок та дітей? Тему досліджувала Марина Борисполець.
Це не апокаліптичний фільм про відсутність людей на землі. Це вулиці та магазини сучасного Харкова після рейдів ТЦК, пишуть в мережі. Хоча, погодьтесь, щось апокаліптичне в цих кадрах дійсно є. Наступні заяви шокують не менше, ніж попереднє відео. В магазинах «Епіцентр» немає кому працювати. З усіх магазинів по всій країні мобілізували 4 тисячі чоловіків, про це заявила власниця Галина Герега. В деяких магазинах у штаті лишилися самі жінки. У 2022 році було важко через початок війни. Всі були в шоковому стані. Проте ми зібралися і стабільно пройшли 2023 рік. Але 2024 виявився найважчим для компанії за всі роки її існування. Також Герега нагадала, що через бойові дії «Епіцентр» втратив 10 магазинів, а це майже 200 тисяч квадратних метрів торговельних площ. Мешканці Бучі, Чернігова та інших населених пунктів просять про відновлення роботи, але для цього немає людей. Брак персоналу є сьогодні найбільшим викликом. Багато людей виїхали з країни, значна частина вступила до лав ЗСУ. Серед наших співробітників, які пішли захищати Україну, вже є непоправні втрати. Як виправити ситуацію, мабуть, знає лідер партії «Братство» Дмитро Корчинський. Його заява, якщо чесно, на межі фолу. Він каже, в Україні потрібно знижувати мобілізаційний вік. І ні, не до 18 років, а до 14. Він запевняє, що в умовах екстремальної небезпеки треба використовувати всі можливі засоби захисту. І зниження мобілізаційного віку – один з них. Якщо країна буде на грані знищення, то мобілізаційний вік можна знижувати хоч до 14 років. Тобто, коли чоловік вже може підняти автомат, він вже може бути солдатом. Корчинський порівняв Україну з країнами Центральної Африки, де діти та підлітки віком 12-14 років вже беруть участь у бойових діях. Тобто Корчинський пропонує, вдумайтеся, мобілізувати 8 та 9 класників. Виходить зі школи одразу на фронт. Правильно? А чого тягнути? Поки політики та громадські діячі фонтанують, м'яко кажучи, провокативними ідеями, працівники ТЦК вже взагалі нічого не соромляться. У мережі завірусилося відео, як люди в формі ТЦК зайшли на територію одного з приватних закритих домоволодінь. ТЦК зайшли во двор взагалі без розрішення, нагло, і відкрили двері. Чи випустив господар собаку на непроханих гостей, на жаль, у відео немає. Але за такої логіки виходить, працівники ТЦК можуть заходити в приватне домоволодіння або в квартиру без запрошення та без жодного дозволу. Що думаєте про такі дії ТЦКшників? Як вважаєте, чи можуть воєнкоми таке собі дозволяти? Те, що відбувається з відловленими ТЦКшниками-чоловіками далі, сховане за дверима комісій. Але деяка інформація звідти все ж таки просочується. Так, на пункті збору військовозобов'язаних у Полтавській області сталася трагедія. 21 жовтня там знайшли тіло чоловіка. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Можемо повідомити, що це житель Полтавського району 1976 року народження. Поки це вся інформація. Тіло направлено на судово-медичну експертизу, і після цього буде вже більш зрозуміло. Як стало відомо, чоловіка доставила на пункти збору військовозобов'язаних поліція, оскільки він перебував у розшуку. При цьому він відмовився проходити ВЛК. Минулого року його вже засудили за ухилення від призову на військову службу на 3 роки з випробувальним терміном. Він саме завершився у вересні. Небажання йти в армію було таким сильним, що чоловік просто вкоротив собі віку в туалеті у приміщенні ТЦК. В ТЦК кажуть, що жодного психологічного чи фізичного впливу на військовозобов'язаного не чинили. Він просто чекав оформлення документів. За даним фактом вже порушили кримінальну справу. Тим часом одеситу заблокували банківські карти через штраф на 37 тисяч гривень від ТЦК. Такі фото гуляють по мережі. Це нібито вже не перший штраф ухилянта. Не подумайте, я чудово розумію, що в країні війна і потрібно тримати фронт. Але методи, якісь
дуже сумнівні. Погоджуєтеся? Напишіть нам. Інсценували вбивство. В Одесі правоохоронці влаштували цілу виставу для ФСБшників, імітувавши вбивство місцевого голови громадського формування із охорони правопорядку. Перше, що з ним треба зробити? Напередодні росіяни вирішили замовити показову ліквідацію діяча, який публічно підтримував мобілізацію, щоб посіяти паніку. Але СБУ виявилася кмітливішою і затримала законспірованого ворожого агента, який готував вбивство. 43-річний українець, який працював на службу безпеки одного із російських олігархічних кланів, потрапив у поле зору ФСБ ще у 2017 році. Після повномасштабного вторгнення його знову залучили для пошука кілера. Щоб зірвати план, СБУ звела із агентом свого співробітника. Він же під контролем правоохоронців інсценував вбивство, зробив фото та відео жертви і передав докази замовнику. Затримали російського агента на гарячому, коли той саме хотів передати куратору докази здійсненого вбивства. Під час затримання у публічному місці зловмисник мав при собі бойову гранату F1, застосування якої могло призвести до людських жертв, та мобільний телефон із доказами комунікації з російським куратором. Нині цей недоагент перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. СБУ також встановила, що після цього вбивства спецслужби Російської Федерації планували ліквідацію інших активістів із публічною проукраїнською позицією. Якийсь неймовірний шпигунський фільм. Погоджуєтеся? Напишіть у коментарях. І поставте уподобайку цьому відео. Для нас це дуже важливо. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Побачимося.